Зручності на мільйони. У Львові планують встановити першу автоматизовану вбиральню за 4 мільйони гривень. Ремонт старих підземних туалетів, кажуть, у мерії коштує дорожче, тож вирішили зекономити. Наша кореспондентка Христина Гашенко знайшла, де ремонтують вбиральні не за всі гроші світу. І неби як здивувалася. Чому? Дивіться. В сучасну автоматизовану вбиральню із нержавіючої сталі комунальники планують встановити у центрі міста на проспекті Свободи. Це туалет із трьома кабінками, одна з яких інклюзивна. Львівські чиновники обіцяють там чистоту. Вона забезпечує дуже високу якість надання санітарних послуг санітарного обслуговування. Там буде постійна наявність хімічних засобів, постійна наявність туалетного паперу. Розрахуватись за користування вбиральною можна або готівкою, або карткою. Проєкт європейського зразка для львівського міського бюджету коштує майже 4 мільйони гривень. За нього уже проголосували на міському виконкомі, бо ж альтернативи у центрі Львова просто немає. Зараз тут старі закинуті вбиральні. Таких у центрі міста є 5. Втім, ремонтувати їх наразі ніхто не планує. Міські чиновники кажуть, дорого. А шкода, кажуть львів'яни, вбиралень у центрі міста вкрай бракує. Людей багато і повинні свої люди робити свою справу, але не під кустиками. Львів – це місто, яке намагається бути комфортним для жителів цього міста, відвідувачів, тому необхідно забезпечити таким базовими, скажімо, речами. Приходиться ходити в заклади, але заклади тоді не пускають, якщо ти просто не заходиш в заклад. Я вважаю, що повинні попіклуватись про те, щоб було де людям сходити по своїх справах в центрі міста. Тим часом під вікнами тих же чиновників комунальники розпочали ремонтувати стару вбиральню. Це звичайна стара вбиральня. Вона удвічі більше від європейської модульної, але й в рази дешевша. На її ремонт комунальники запланували трохи більше 1 мільйона гривень. Розраховано 5 чоловічих санвузлів, 4 має бути пісуари, 5 жіночих кабінок, 2 інвалідських, кімната матері і дитини і чоловічий, і, напевно, близько 8 умивальників. У міській депутатській бюджетній комісії запевняють, грошей на вбиральню за 4 мільйони гривень немає. Цьогоріч заплановані медичні проєкти, а також місто повинне погасити чималі борги 2020 року. Це борги за дороги. Це борги за ремонти медичних освітніх закладів, культурних закладів. Сума достатньо велика, вона це в межах кількох сотень мільйонів. Коштів зараз катастрофічно бракує в бігових, тому що ми не виконуємо план щодо бюджету розвитку. Чи потрібно це зараз конче встановлювати? Ну, на мою думку, ні. Та попри борги, львівські чиновники все ж не опускають рук і готують необхідні документи для тендерних закупівель дорогої вбиральні. Її планують встановити до Дня Незалежності. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.